Уроки тверезостів Івано-Франківську оголосили бій підлітковому та дитячому алкоголізму. Відтепер тут ходять по школах та лякають дітей наслідками пиятики. Чи вдалося це організаторам, вже на першому занятті знають наші кореспонденти. Одна склянка вина вам розуму не додавить, а друга, третя може його забрати. Івано-Франківська школа номер 1. Саме тут вирішили провести перший урок тверезості. За партами – старшокласники. Замість вчителя – Олег Андрухів, кандидат юридичних наук та МАДА у вільний від роботи час. На алкоголь уже 6 років навіть не дивиться. Мої всі ровесники, чесне слово, з ким я виріс ворів, це всі, знаєте? Дивіться, серед них немає щасливих людей. Хтось вмер, хтось в тюрмі, а хтось зробив дитину, але та дитина інвалід. 45 хвилин життєвих історій. Такого не розкажуть на звичайних уроках. До лекції долучилися і патрульні поліцейські. У своїй роботі їм часто доводиться стикатися з нетверезими порушниками. Серед них бувають і підлітки. Кожен третій підліток, який здійснив злочин, він здійснив його у стані алкогольного сп'яніння. Це може бути як і крадіжка, можливо, якісь розбії. Педагоги школи охоче долучилися до проведення цього уроку. За їхніми словами, ця проблема сьогодні як ніколи на часі. Зараз є така проблема, і ми не можемо на неї очі закривати. Нам треба про це говорити, розказувати, і, можливо, яка вже, якщо всієї аудиторії хоч якийсь відсоток зрозумів те, що хотіли ми сьогодні донести до них, то я думаю, що ми на сьогодні наше завдання, ну якби на сьогоднішній день ми його хоча б постаралися хоч на якийсь відсоток, от ми його виконали. В свою чергу діти кажуть, такі уроки дуже потрібні і допомагають зробити правильний життєвий вибір. Запам'ятали, що весь алкоголь, він дає негативний прояв в нашому житті. Уроки тверезості проводитимуть у всіх школах міста. Курси здорового способу життя спершу пройдуть у старшокласники, а уже з другого семестру новий предмет з'явиться і у середніх класах.